Я вітаю вас в ефірі «Факти» і півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Верховна Рада вже цього тижня може змінити свого керівника. Списки за відставку спікера Дмитра Разумкова зібрані, тому вже 7 жовтня на позачерговому засіданні парламенту депутати можуть проголосувати спочатку за відставку і слідом за призначення нового керівника Верховної Ради. Фракція монобільшості хоче оперативно вирішити це питання, та Разумков наполягає на регламенті. Про сьогоднішню погоджувальну раду Василь Саф'янюк. Погоджувальна рада сьогодні більше нагадувала початок спікеріади. Подолавши коронавірус і вийшовши на роботу, Дмитро Разумков нагадав колегам, що вони насамперед законотворці і мають шанувати регламент. І запевнив, обов'язково підпише так званий закон про олігархів, але лише з тими правками, за які депутати справді проголосували у сесійній залі. Так само бездоганною має бути і процедура відкликання його з посади. Спершу перевірка підписних листів, потім звіт спікера та рахункової палати, а вже тоді і голосування. На все це є 10 днів. Процедури, в тому числі і відкликання з посади голови Верховної Ради України, відбувається за регламентом. Інакшого не буде. Поки я голова Верховної Ради, тут буде працювати закон. Потім що буде, подивимось, можемо робити так, як це було в позаминулий четвер. Але поки що регламент і Конституція будуть працювати. Натомість у «Слузі народу» вважають, що процедура відкликання спікера з посади має пройти швидше, але обов'язково з дотриманням регламенту. Там здивовані перевіркою підписів депутатів з монобільшості і назвали одну з ймовірних причин невдоволення роботою голови парламенту. Процедура відкликання голови Верховної Ради дійсно буде відбуватися за регламентом, але регламент передбачає, що поточний голова Верховної Ради в ній не приймає участь. Тому, Дмитро Олександрович, як тільки ми з вами дійдемо згоди, чи є підписи правдивими, як ви на це натякаєте, да, і якісь робити перевірки, тижневі апарату там і так далі, то, я думаю, відразу ця процедура буде запущена у повній відповідності до регламенту. Перший заступник голови фракції Олександр Корнієнко звернув увагу, що спікер Разумков не підтримував голосування РНБО за санкції проти проросійських політиків та їхніх медіа. Опозиційні ж фракції закликають монобільшість подумати про нагальніші проблеми, а не лише про кадрові перестановки. У «Голосі» нагадали про стрімке зростання захворюваності на ковід і те, що попереду ймовірний локдаун. Ярослав Железняк звернув увагу і на поспіх та помилки, з якими ухвалили закон про олігархів. Спочатку заважали контрабандисти, і щось я не бачу результату по роботі митниці в цьому місяці, в тому числі після санкцій. Потім олігархи, опозиція, остання заява пана президента, регламент тепер заважав. Замість деолігархізації починаємо деспікеризацію. Скажіть мені, будь ласка, а ми роботою будемо займатися? Ми не бачимо проблеми, які зараз насуваються на країну, чи будемо далі займатися оцією метушнею? Закликала колег подумати про справи, якими живуть прості українці, і віце-спікерка Олена Кондратюк. Вона нагадала, що від освітян і медиків вимагають, аби їхні колективи у школах та лікарнях щонайменше 80% зробили щеплення. Тому попросила почати з парламенту. Я хотіла би закликати теж нас, Верховну Раду України, показувати приклад і показати нарешті, скільки вакцинованих є осіб в нашому колективі. Я можу почати з себе. В мене є, от, будь ласка, посвідка про вакцинацію. Я би хотіла, щоб долучилися до таких самих відвертих розмов і всі решти, показали всі решта наші народні депутати, працівники Верховної Ради. Я би хотіла розуміти, в якому колективі я теж працюю. У п'ятниці на годині запитань до уряду депутати хочуть послухати міністра енергетики та почути, як Україна підготувалася до опалювального сезону. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, «Факти», ICTV. Майже 5 тисяч нових інфікованих за минулу добу в Україні. Госпіталізовано до 2 тисяч пацієнтів, 114 людей померли. Швеція слідом за Португалією скасувала всі карантинні обмеження, які і так не були особливо жорсткими. Все про ковід в Україні та світі – далі у фактах. Після вихідних коронавірусна статистика не така тривожна, як в останні дні тижня, але це пов'язано не з поліпшенням ситуації, а з тим, що менше людей здають тести. Тож розслаблятися не час, бо госпіталізацій понад 2 тисячі і 114 загиблих від наслідків ковіду. Найбільше заражень у Харківській та Чернівецькій областях, трохи менше в Житомирській та Львівській. В багатьох регіонах, зокрема на Дніпропетровщині, розгортають додаткові ліжка в лікарнях. Реанімації подекуди заповнені повністю. Третина пацієнтів зі штамом Дельта. Найстрашніше те, що всі хворі – це люди, які не отримали вакцину. Противники вакцинування
є сьогодні нашим основним контингентом. Збільшується кількість госпіталізацій в Одесі. Волонтери стурбовані. Реанімаційних місць для хворих на COVID-19 майже немає. Уровень заболіваємості по індикаторним показателям перевищає норматив 3-4 рази і составляє на сьогоднішній день 259 на 100 тисяч населення. На Закарпатті також реанімації переповнені, хоча працюють для хворих на COVID-9 лікарень. Більшість госпіталізованих у важкому стані. Змінилися і симптоми недуги. У хворого появляється тошнота, рвота, блювота, інколи пронос. Появляється першіння в горлі, сильні головні болі. Оце нова симптоматика, яка раніше не була. У світі Британія лідирує за темпами поширення коронавірусу. За добу там виявили понад 30 тисяч нових заражень. На другому місці США, за ними Туреччина. А лідер за смертністю – Росія. Вже другий тиждень поспіль там максимальні показники летальних випадків. За минулу добу померли 883 пацієнти. Відсьогодні третя доза стала обов'язковою для завершення вакцинації в Ізраїлі. Тим, хто не має додаткового щеплення, заборонили відвідувати крамниці, спортзали чи культурні заклади. Тим часом головний інфекціоніст США Ентоні Фаучі повідомив обнадійливі дані про препарат молнупіравір компанії Мерк. Він удвічі скорочує кількість госпіталізацій та смертей від COVID-19. Ліки показали настільки позитивні результати, що клінічні дослідження завершили достроково, за порадою Незалежної спостережної комісії. Австралія вже готова закуповувати ці антивірусні пігулки. Тамтешній міністр охорони здоров'я повідомив, препарат стане доступним уже на початку наступного року. Олена Астахова, Христина Венгелівськайте, Назар Бурхан, Світлана Ковбиця, Вероніка Бойко. Факти ICTV. На фронті минулої доби без втрат російські окупанти 4 рази відкривали вогонь. Гаряче було в районі Лебединського, Водяного, Новолуганського. Наші бійці давали противнику відповідь. Станом на ранок ворожих обстрілів на передовій поки не зафіксовано. Ситуація контрольована. Європейський Союз не розглядає скасування безвізу для України. Цього питання у порядку денному немає. За словами заступниці Генерального директорату з питань сусідства та розширення Єврокомісії Катерини Матернової, безвіз є результатом того, що країна обрала європейське майбутнє. Однак Єврокомісія постійно моніторить виконання всіх умов та критеріїв безвізу. Найбагатший бізнесмен Румунії з родиною були в приватному літаку, що розбився в Італії. Це мільярдер Ден Петреску, його дружина, 30-річний син і ще 5 людей, зокрема, і однорічна дитина. Напередодні малий приватний літак врізався у двоповерхову офісну будівлю в передмісті Мілана. Жертвами авіакатастрофи стали 8 людей. Будівля, з якою зіштовхнувся літак, була на ремонті, тож стояла порожньою. Літак, що зазнав аварії, прямував з Мілана на Сардинію. Влада Грузії не має наміру передавати Михаїла Саакашвілі Україні. Про це заявила віце-прем'єрка країни в інтерв'ю місцевим ЗМІ. Та й сам Саакашвілі, за словами адвоката, схильний відмовитися від такої можливості. Нагадаю, політика заарештували після незаконного перетину кордону. Він уже кілька днів перебуває за ґратами і почав голодувати на знак протесту. У Грузії Саакашвілі заочно засуджений до мінімум 6 років позбавлення волі. Також проти нього відкрили нову справу про незаконний перетин кордону. Місцеві ЗМІ дізналися, як він саме це зробив. Саакашвілі заховався у вентиляційній кабіні трейлера. Внутрішню перевірку по факту нелегального виїзду з України розпочала і вітчизняна Державна прикордонна служба. Тим часом соратники Саакашвілі незадоволені результатом місцевих виборів. Опозиція заявляє про фальсифікації. ЦВК вже оголосила остаточні результати волевиявлення. Перемога у провладної партії «Грузинська мрія». У неї понад 46% голосів. Опозиційний єдиний національний рух соратників Саакашвілі на місцевих виборах підтримала 1/3 виборців. Для подолання паливної кризи у Британії долучили військових. Армійці почали доправляти паливо на заправні станції через дефіцит водіїв у цій сфері, що і спричинило кризу постачання. До операції під назвою «Ескалін» залучили понад 200 військових, переважно з Лондона. Паралельно у британській столиці тривають протести. Люди критикують уряд за зволікання з вирішенням проблеми. На думку громадян, влада мала б ужити миттєвих заходів одразу після панічних закупівель на АЗС та повідомлень про скорочення поставок бензину.
Власникам приватних будинків в Україні з електроопаленням цього сезону доведеться, мабуть, скрутно. З нового року вдвічі зріс тариф на електроенергію. Та якщо в січні-березні через зростання цін посеред опалювального сезону домогосподарствам уряд передбачав хоч якісь компенсації, то нині мешканці заміських будинків мають платити повністю гривню 68 за кіловат-годину. Українці, які масово відмовлялися від газу, встановлювали електрокотли, бо було дешевше і вигідно, і не передбачили альтернатив. Опалення шукають способи, як тепер зекономити. Наталя Кулик розповідає. У цей будинок Олеся з родиною заселилася 2 роки тому. Він повністю на електриці. Воду підігрівають бойлером, узимку вмикають електроопалення. До нового року це було вигідніше, ніж газ. Споживали менше 3000 кіловат на місяць, мали знижку. І в день, і вночі в нас була одна ціна 90 копійок. Підвищення тарифу на електроенергію вдвічі, яке запровадили на початку року, родину шокувало. Та попередній опалювальний сезон пережили спокійно, бо уряд тоді компенсував різницю в тарифах. Платили майже по-старому. Якщо квитанція приходила на 6 тисяч гривень, половину оплачувала держава. Цього ж опалювального сезону для будинків з електроопаленням компенсації не передбачили. Тепер вони мають платити за новим тарифом – гривня 68 за кіловат-годину. Нижча ціна – гривня 44, яка почала діяти з 1 жовтня, хіба для власників квартир, бо це вартість за споживання до 250 кіловат на місяць. Опалювати оселю на 100 квадратів узимку – це щонайменше 2000 кіловат. Родина Олесі вже готується взимку ще більше економити. Інакше платитимуть щомісяця до 10 тисяч гривень за світло. Це будуть шалені цифри. Зараз звикаємо, чим холодніше, тепліше одягатися. У Міністерстві енергетики кажуть, справді компенсацій тепер немає. Але про новий тариф попереджали заздалегідь. Про зміну цін на електричну енергію ми повідомили завчасно, а ще й в серпні, про те, що будуть змінені ціни, щоб люди могли підготуватися до цього опалювального сезону. У Міненерго пропонують українцям, хочете платити цієї осені менше і не встигаєте утеплитися, подавайте на субсидію. Уряд знайде додаткові 12 мільярдів гривень на знижку за комірне на цей рік. Ми орієнтуємося приблизно на ту ж цифру, яку мали в минулому опалювальному періоді, тобто приблизно десь 3 мільйони домогосподарств. Наразі ми маємо трошки приблизно 2,5, потенційно ще десь близько 500 000 домогосподарств може в нас в цей опалювальний період зайти в програму. Звісно, субсидію отримають не всі власники будинків з електроопаленням, а ті, хто заробляє найменше і підпадає під усі вимоги. Але держава може допомогти зробити ваш будинок більш енергоефективним. До кінця року діє програма «Теплі кредити». На що ж можна отримати кредит? На утеплення будинку, на енергозберігаючі вікна та двері, розумні лічильники, а також твердопаливні котли. Для власників приватних будинків держава відшкодовує до 35% придбаного, але не більше 14 тисяч гривень. Теплу позику можна отримати у 2 державних банках – Ощад та Укргазбанку. Але варто поспішити, фінансування програми на цей рік вичерпується. Її можуть продовжити на 2022. Олесин будинок уже утеплений. Щоб ще більше економити, на кожній батареї встановили регулятор температури, аби не обігрівати порожні кімнати. А ще можна використовувати нічний тариф, щоб було вполовину дешевше. Наталія Кулик, Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV. Комфортно має бути не лише вдома, а й у місті, і в країні. Доступний транспорт, якісні дороги, дієва поліція, екологія, культура. Вже 7-й рік за цими параметрами визначають рівень комфорту українських міст. Оцінюється Міжнародний республіканський інститут. В журі – самі жителі. 7-й рік поспіль рейтинг очолює Вінниця. А от Херсон, навпаки, пасе задніх. Факти порівняли ці міста за комфортом проживання. Вінницю місцеві лагідно називають «золотою провінцією». Місто активно змінюють, облаштовують навіть околиці, тож воно недарма визнане найкомфортнішим в Україні. Подивитися на сучасні набережні та яскраві фонтани сюди їдуть звідусіль. Тож деякі розбиті дороги, затори і дорогу оренду офісів жителі пробачають. Головне, що тут добре працювати і безпечно жити. Хороші дороги зроблені, багато торгових центрів, класні розвлекательні для дітей площадки, алеї. Ну, мені подобається. Я люблю цей город. Транспорт, можна доїхати, робота. Саме місто чисте, гарне.
за багато років дуже помінялось багато. Я все життя живу і хочу жити. Ну, найкраще місто в Україні. Великих підприємств тут немає, зате є потужний IT-кластер. Серед плюсів – мережа велодоріжок. Завдяки їй тисячі вінничан їздять на екологічно чистому транспорті. Місто активно дбає про довкілля. Частину громадського транспорту переводять на енергоощадні носії. В Туреччині закупили автобуси на газу. Це екологічно чистий транспорт, тролейбуси з економічною системою управління двигунами, що дає можливість зекономити до 40% електроенергії. Комфортність міста не лише заслуга влади, а й самих жителів. Вони вчаться самі дбати про свої будинки. Статус найкращого українського міста Вінниця втримує уже 7 років. Херсон опинився внизу рейтингу. Жителі незадоволені поганими дорогами і необлаштованими тротуарами. У мікрорайоні Таврійський, де мешкає чверть населення, проблема з транспортом. Коли ви в 5 годин, в 6-7 вже розумієте, що ви фактично не можете нікуди виїхати, це дійсно так. Не в усіх районах і не в усі райони можна доїхати. Незадоволені херсонці захаращеністю. Парки та вулиці заставлені будками та генделиками. Тому і настрій песимістичний. Місто виглядає занедбаним, каже архітектор Андрій Луцик. Одне з депресивних місць – закинутий парк біля набережної. Роками херсонці не бачили взагалі ремонтів, реставрації, якогось переобладнання у місті. Менше трійки містяни дали екології, діяльності поліції та вивезенню сміття. Щоправда, тут є і їхня провина. Болить оцей безлад, да, постійний безлад, який всі бачать, да? І до якого більшість цих людей, в принципі, причетна. Да? Бо це ж не влада розкидає мусор. З оцінкою жителів місцева влада погоджується, але всюди навести лад не може. У Херсоні найменший бюджет – 350 мільйонів гривень. Ми отримали місто, ну, фактично в такому стані, яке сьогодні є, яке відображене в рейтингу. У нас дуже багато роботи і дуже багато проблем в місті, які потрібно вирішувати. Рейтинг обласних центрів складають уже 7-й рік. За цей час думки містян майже не змінюються. Людмила Цимбалюк, Олена Горячева, Анатолій Дмитрів, Даніл Сліш, Факти, ICTV. Подружжя з Чернігівщини ризикнули зайнятися екологічним бізнесом. Вони виробляють 18 видів екочаю. Найпопулярніший – хріновий. Ще вони пропонують необроблену гречку, тверду пшеницю та інші корисні продукти. 4-й рік пара практикує натуральне виробництво і жодного разу не пошкодували про рішення перебратися з великого міста в село. Поїхала до них з великого міста Ольга Чайко. Тетяна та Сергій – власники екологічного бізнесу. Нині мають кілька гектарів, засіяних модною гречкою. І десерти з неї робимо, і борошно, і млинці, і каші варимо. Один із нам найкорисніших, скажімо так, зернових, які тільки є. Також вирощують пшено, жито, пшеницю, загалом за 20 корисних культур. Однак до фермерства душа лягла не одразу. Народжені тут у Колочівці, вони, як і тисячі інших молодих селян, почали шукати кращого життя у столиці. Тетяна закінчила інститут міжнародних відносин і разом із Сергієм розпочала успішний бізнес. Робили дзеркала для меблів. Утім, життя внесло корективи. Спочатку криза 2008-го, потім сімейні обставини, тож довелося повертатися у рідне село. Місцеві їх не дуже зрозуміли, а коли зайнялися органікою, подружжя взагалі уславилося диваками. Ніхто не казав, що да, займатися класно. Та не вірите сьогодні ніхто. Та що таке, каже, органіка? Це таке, знаєте, 50 на 50. Може, дасть урожай, може, щось не дасть, десь якийсь жучок з'їсть. Стандартним сьогодні методом хімічним захиста більше все, каже, там так, 90 на 10. Успіху. У спадок їм дістався старенький трактор і комбайн. Як вирощувати органіку, дізнавалися в інтернеті. Це було просто цікаво нам. Прям от хочу гречку. Кажуть, важливими для них були не швидкі надприбутки, а якісна їжа для дітей та на продаж. Підприємство назвали «Сонячна земля» та кажуть, ні на що село міняти не стануть. Хай би як буде непогано, але ти тут виживеш. Навіть виживеш, не кажемо проживеш, виживеш. В городі там, одного боку, може простіше в чому? Що я казав, зайшов в будинок, закрив двері і все, це твоє, все інше тебе не цікавить майже. А тут тебе що не візьмі, забор твій, подвір'я твоє, криша твоя, все твоє. Лише тут можливо зробити те, чим найбільше відоме їхнє господарство – 18 видів екологічно чистих чаїв. Усі рецепти Тетяна вигадала сама. Я за вечір придумала усі перші свої, мабуть, 10 чаїв. За вечір придумала, зробила і розфасувала. Її секрет у ферментації. Хто руками його скручує, хто перемелює. Від цього у інгредієнтів зникає трав'янистий смак, натомість з'являється характерний аромат.
Зазвичай ці процеси тримають у таємниці, та для фактів Тетяна привідкриває рецепт свого найпопулярнішого хрінового чаю. Хрін дуже корисний, в ньому дуже багато вітаміну С, протипростудний, імуностимулюючий. Його роблять не з кореня, а з листя. Яскравого смаку напою дають яблука, імбир, лемонграс, лимон та квіти бузини. Усе це подрібнюють не блендером, а ножицями, аби у напою була текстура. Сам хрін не дає аж такого запаху, та все ж робить чай трохи екзотичним і дуже корисним. Особливо нині, коли ночі та ранки стають дедалі холоднішими, а сезонні простуди стукають у двері. Тим часом Тетяна на зиму замислила іще один напій. Із рязки його рецепт достеменно невідомий, так би мовити, відлежується до свого часу. Із Чернігівщини Ольга Чайкові, Віктор Зеленков, «Факти ICTV». А в Одесі завершився чемпіонат України з вітрильного спорту. Яхтсмени з усієї країни змагалися за звання найкращої команди в категорії плату 25. Особливість цих перегонів в однаковій довжині всіх яхт, а майстерність екіпажів вимірюється вмінням керувати вітрилами. Пішов у море і Назар Бурхан. Вирішальний момент фіналу чемпіонату України серед вітрильників класу плату 25. Протягом трьох днів 23 команди яхтсменів з Одеси, Києва, Маріуполя, Дніпра, Миколаєва та Херсона змагалися у 9 гоночних заїздах на неспокійних хвилях жовтневого Чорного моря. Наверное, где-то четвертый серьезный такой чемпионат, где мы прям подготовились от и до, и лодка конкретно была взята под этот чемпионат. И каждый день для нас был прокачка каких-то новых скиллов. Особливість цих змагань однакова довжина всіх яхт – 25 футів. Судді ретельно вимірювали кожне судно. Головним завданням було досконале керування вітрилами. Дистанція 2 петлі, длина час 10, час 20. Все залежить від сили вітру. Цьогорічний чемпіонат України вдруге проходив в Одеській акваторії Чорного моря. Та вперше за перегонами суддійська колегія стежила безпосередньо з моря. А якщо хтось порушував правила, відразу реагувала. Є два суддійські судна, між ними стартова лінія. Стартова лінія обов'язково ставиться перпендикулярно направленню вітру. На розстоянні 1,5-2 мілі від стартової лінії проти вітру ставиться перший буй, який має обогнути яхтсмени. Перше місце посіла збірна команда Києва. Першість, розповідає капітан переможців, вдалося здобути завдяки злагодженим діям команди та її вмінню взяти хвилю. В Одесі тренувалися, тут специфічна хвиля, вітрові умови. Ми їх вивчали, так сказати, провели роботу і готові, так сказати, до всім характерам вітру. Вже через тиждень переможці змагатимуться на чемпіонаті Європи, який знову відбудеться в Одесі. За звання кращих яхтсменів боротимуться 37 команд з 5 країн. Ірландії, Великобританії, Латвії, Литви та Італії. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV». Австралійські вчені розробили дрони для роботи в шахтах. Їх використовуватимуть для безпеки гірників. Дрони ще й автономні від сигналів GPS. Як же ж вони працюватимуть, розкажуть «Факти». Ці апарати не ширятимуть у небі, як інші. Вони житимуть під землею. Дрони-рятувальники розширюють сферу діяльності. В Австралії розробляють безпілотники, які дбатимуть про безпеку гірників. Нині їх випробовують в умовах, наближених до реалій копальні. Ще кілька років тому політ дрона у просторі без доступу до GPS здавався неможливим. Тепер апарати будуть автономними, зможуть обстежувати будь-які місця і навіть самі ухвалювати певні рішення в реальному часі. Нова технологія, розроблена австралійськими дослідниками, звільнила дрон від GPS-залежності. Тепер пристрої орієнтуються у різних середовищах за допомогою лазерних сигналів. Це дає змогу дронам діяти під землею і звільнити людей від небезпечних завдань. Тож тепер, замість того, щоб відряджати людей до потенційно небезпечних місць, туди можна буде запустити дрон, який усе розвідає та передасть інформацію. Також безпілотник можна запрограмувати, щоб він автоматично перевіряв певні речі. Наприклад, кріплення, якими зміцнюють стіни та стелю шахт, щоб не обвалилися. Це зекономить робітникам час і триматиме їх подалі від загроз. Коли говорять про автономні технології, люди насамперед думають, чи не означає це втрату робочих місць. У нашому випадку йдеться про те, щоб звільнити людей від
від небезпеки. Розробники наголошують, їхня технологія передачі інформації за допомогою лазерних сигналів підходить не тільки для дронів. Обладнання можна вмонтовувати у роботів, які займаються пошуками на місці обвалів чи знешкоджують бомби, а також встановити у наплічник мандрівника чи на авто і отримувати в реальному часі інформацію про те, що відбувається з ними та навколо них. І в разі потреби поквапитися на допомогу. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV». Лауреатів Нобелівської премії з медицини оголосили в Стокгольмі. Це американські вчені Девід Джуліус та Ардем Патапутян. Нагороду вони здобули за дослідження рецепторів температури й дотику. Це відкриття Нобелівське журі визнало проривним. Адже вчені з'ясували, як наша нервова система сприймає тепло, холод і механічні подразники. Впродовж тижня комітет однієї з найпрестижніших премій планети назве цьогорічних переможців з фізики, хімії і літератури. Хто ж здобуде премію миру, стане відомо в п'ятницю в Осло. На неї претендують 329 кандидатів. Їхні імена за традицією тримають в таємниці. Грошова частина нагороди цього року – 1 100 000 доларів. Втім, загальних урочистостей не буде через пандемію. Призи переможцям уже другий рік поспіль вручатимуть в їхніх країнах. Всеукраїнська прем'єра фільму «Бабин Яр Контекст» режисера Сергія Лозниці відбудеться сьогодні о 10-й вечора на каналі ICTV. Це документальна стрічка, унікальна своїми кадрами, більшість яких ніхто і ніколи не бачив. Це реально задокументовані події, які призвели до трагедії осені 41-го – жорстокого злочину проти людства з десятками тисяч невинно закатованих людей. Фільм «Бабин Яр. Контекст» – лауреат спеціальної премії Каннського кінофестивалю. І от сьогодні українці зможуть побачити його на власні очі на нашому каналі. Без закадрового тексту і майже без титрів з поясненнями, що відбувається на екрані. Документальний фільм «Бабин Яр. Контекст» режисера Сергія Лозниці побудований на архівному матеріалі, кадри якого світ побачить вперше. Фільм не лише про розстріл 34 тисяч євреїв у Бабиному Яру, а й про події, які передували трагедії, і про те, як радянська влада її замовчувала. Режисер Сергій Лозниця кілька років працював з архівами різних країн, зокрема Німеччини, Росії, України, а також з приватними колекціонерами кінохроніки. Так отримав відео, зняте німецькими солдатами на аматорські камери, якими вони фільмували відео щоденники війни. Мені було дуже тяжело його монтувати. Це просто фізично тяжело. Все-таки я смотрю тисячі раз цей матеріал. Атаріо Селіані, мій друг, посмотрел фільм. Написав мені, як ти мог це все смотреть тисячі раз. Трупи страчених у в'язниці НКВД перед відступом радянських військ і єврейський погром. Вибухи на Хрещатику і Київ в руїнах. Мінування столиці радянськими саперами і стрімке знищення євреїв. Понад 30 тисяч вбитих за два дні у Бабиному Яру. Я закрила глаза, вжала кулаки, натягла всі мускули і бросилась вниз до вистріла. Мне казалось, что я летела целую вечность, но я упала на трупы, благополучно, не расстрелянная. Це свідчення української акторки Діни Проничевої. 1941-го її мали розстріляти. Вона дивом вижила і 46-го дала свідчення проти нацистів. Фільм «Лозниці» приголомшує своїми деталями і монтажем. Після його показу на Каннському кінофестивалі глядачі плакали, а кінокритики назвали стрічку потужною і надзвичайно актуальною з огляду на активізацію радикальних сил у Європі. Ми бачимо, що людство далі рухається тією самою спіраллю. І, звичайно, що фільм Сергія Лозниці тому і важливий, що він говорить про сучасний контекст світу, про ту проблему, яка є в світі зараз наростаючою, проблему можливих наступних таких масштабних геноцидів. І ми пробуємо зрозуміти цю природу зла, яке закладено в нас, і те, що з цим робити. Це ж головне питання. Фільм зняли на замовлення меморіального центру Голокосту «Бабин Яр», художнім керівником якого є режисер Ілля Хржановський. Фільм показує, як прошлое к нам приближається. За счет уникального способа обработки пленки, за счет работы со звуком, вы вдруг обнаруживаете, что то, что произошло 80 лет назад, на самом деле произошло только что. Я не могу сказать, что желаю хорошего просмотра. Этот просмотр сложный, но важный. Без висновків і купюр режисер показує те, про що має знати кожен. Посиляючи в нашій свідомості нестерпні образи антилюдяності, навіть коли на екрані темно, коли від жаху неможливо не заплющити очі, коли фільм закінчується, а життя продовжується. Не пропустіть прем'єру «Бабин Яр. Контекст» сьогодні о 10-й вечора на нашому каналі. Ірина Шлепніна, Олександр Чесноков, «Факти ICTV».
В Україні справжні баба не літо. Вночі заморозки, а вдень сонячно і тепло. Найближчі три дні заморозки на поверхні ґрунту прогнозують у північних, центральних та західних областях. Середини тижня дещо потепліє, вдень стопчики термометрів піднімуться до 20 вище нуля. Загалом першу декаду жовтня в гідрометцентрі обіцяють сухою і сонячною, плюс 10-18 осіннього тепла. І на сам кінець американські та закордонні шанувальники повітряних куль у захваті. Знаменитий фестиваль в Альбукерке повертається. Торік його скасували через пандемію, а цьогорічний фестиваль урочисто відкрили на вихідні. У призахідне небо злетіли десятки мальовничих повітряних куль різних розмірів та кольорів. Загалом же за час проведення заходу їх запустять понад 500. Триватиме фестиваль 9 днів. За дотриманням санітарних норм стежитимуть ретельно. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.